Вітання усім телеглядачам каналу телеканалу Аверс. В форматі передача «Психолог і я її ведуча Регіна Мельник. Отож, усім тим, хто був уважний до наших анонсів, ви вже зрозуміли про те, що наша передача буде виходити о 17:00 по п'ятницям. Тож будьте уважні, і всі ті, кого цікавить власне психологія, все, що з нею пов'язано, слідкуйте за нашими анонсами. Як і раніше, нас розглядаються актуальні теми сьогодення, і тема сьогоднішньої передачі – це психологія старіння, антивіковий коучинг. Так. І, власне, ця тема, напевно, коли б вона не вийшла, чи сьогодні, чи 100 років тому, вона була б актуальна. Тому що, не дивлячись на те, яка на дворі епоха, яка пора року, і взагалі географія місця вашого розташування, чи ви в Україні, чи, можливо, там Італія, Франція, всіх цікавить тема молодості. Я так трохи на противагу старінню кажу молодості, тому що ми всі хочемо зберегти, власне, свою молодість, продовжити її максимально довго, тому що, власне, проходять певні такі біологічні ритми в організмі кожної людини, коли людина тою чи іншою мірою починає старіти. Звичайно, на це все впливають певні чинники, про це сьогодні ми будемо говорити. Ну, а, власне, зараз я хочу вам відрекомендувати свою гостю. Надзвичайно приємно мені її сьогодні зустрічати тут у себе в студії в гостях, тому що це мій викладач з психології. Нігора Вікторівна Хазратова, доктор психологічних наук, професор кафедри теоретичної та практичної психології Національного університету Львівська політехніка. Доброго ранку ще раз вам. Добрий день. Взаємно дуже приємно вас бачити, приємно бути в Луцьку. Знаєте, психологія старіння – тема, яку ми вирішили з вами сьогодні обговорювати. І дивлячись на вас, я знаю, точно у вас є якісь секрети, тому що 20 років тому ви виглядали точно так само, прекрасно, змінився лише дуже колір дякую. Волосся. Що ж за секрети? Напевно, кожна жінка має. От, скажіть, якісь яблука молодильні, чи ще ж споживаєте, як жінка жінці? Дякую за таке питання, цікаве. Власне, будемо про це весь час говорити. Звичайно, це не молодильні яблука, і це не щось одне, але це ціла система. От, власне кажучи, хотілося б поговорити про вік. Ви недаремно зачепили молодість. Кожен з нас хоче жити довго, але хоче залишатися молодим. Молодим, здоровим, щасливим. Правда, ніхто не хоче продовжити життя так, щоб було це неприємно, не в радість. Отже, сучасна психологія, як вона розглядає вік людини? От є, як мінімум, декілька понять віку. Перший вік – хронологічний, другий – біологічний, третій – психологічний. Хронологічний – це той, що вказаний у нас в паспорті. Це той, що вказаний в паспорті, і тільки його можна більш-менш точно поміряти, скільки вам років за паспортом. Але уже біологічний вік, він може бути зовсім інший, і він може дуже сильно бути відірваним від віку хронологічного. І біологічний вік означає, скільки років реально вашому організму, це означає, як працюють ваші органи, наскільки вони спрацьовані, так грубо кажучи, да? І так само, як автомобіль, якщо за ним добре доглядали, то він там пробігав, ну, наприклад, 3 роки, він виглядає дуже гарно, він працює дуже гарно. І автомобіль, який вантажили, заливали в нього неправильне пальне, ну, буде в поганому стані. Так само і біологічний вік, тобто людина в віці 50 років може там виглядати на 35, а може навпаки 30-35 років, якщо вона має шкідливі звички, не берегла своє здоров'я, може виглядати, ну, так. Погано, скажімо так, на 40, на 50 і більше. Насправді, кожен з нас, не дивлячись на те, 30, нам 40 чи 50, ми всі хочемо, щоб нам 5 хоча б років скинули, правда? І так, завжди так, у нас це так. Викликає і усмішку, і якісь приємні емоції. Так, але чи насправді це так важливо? І, наскільки я знаю, ну, відіграє роль якісь все-таки спадковість, так, цей фактор, напевно, і спосіб життя, знову ж таки, ну, і сама культура, де проживає людина. Згодна з вами, згодна з вами. І ще психологічний вік також грає роль, тобто це те, наскільки людина себе почуває. Наприклад, якщо в дитинстві у неї не задушили ту внутрішню дитину, вона залишається спонтанною, вона залишається творчою, вона вміє слухати свою душу, вона вміє розуміти, що їй насправді треба. І іде от за цим покликом душі. Якщо це збереглося в дитині, то психологічний вік її може бути молодим навіть, ну, в такому поважному віці, навіть старості.
Знаєте, є такий стереотип, кажуть, що молодо виглядають люди такі трошки інфантильні. От чи правда це, чи міф? Ну, ви знаєте, частково, може, частково в чомусь це так, але не повністю, тому що людина може поєднувати. Тобто вона може розслаблятися і бути дуже молодою, спонтанною і типу інфантильною, а може в якийсь момент брати на себе відповідальність і виглядати тоді старшою. А от яку роль відіграють вікові стереотипи, скажіть, будь ласка, чи впливають реально на життя людей? Безумовно, я з вами дуже згодна, що тут багато залежить від культури. І в кожній культурі свої вікові стереотипи. Недаремно зараз в Америці, в західних країнах говорять про так званий ейджизм. Це аналог поняття сексизм. Так, якщо стереотип там жінки, ми бачимо жінку і думаємо про неї, там вона лагідна, поступлива, мила, але в той же час думаємо, волос довгий, розум короткий, да? Ну, такий стереотип. А особливо стереотип блондинки, ми з вами блондинки так. Зараз, так? Не дуже, кажуть, що не дуже вони мудрі, да? Наділені високим IQ так, інтелектом. Так. І так само існує стереотип щодо віку. Ну, от, наприклад, якщо людина стара, то що вже там в неї інвестувати, що вже там в неї вкладати, яке там лишилось, що з неї візьмеш краще. Ну, тобто, вона виноситься за дужки, вона потрапляє на узбіччя життя. І, ну, ніби ніхто не каже цього прямо, так? І ніби ми всі намагаємося бути вічливими, чемними з людьми старшими, правда, ми їх поважаємо, але в той же час і зневага існує. От спробуйте, наприклад, чи може хтось з наших глядачів хоче спробувати, кому там 50-60 років, да? Просто знайдіть собі роботу. Наприклад, от жінка 50 років, чи може вона так легко знайти роботу, особливо, якщо в неї немає певної такої професії? Це дуже болюче питання. Сьогодні неодноразово зустрічаю дописи своїх знайомих, друзів фейсбучних. Кажуть, так, 50 років – це та межа, коли працевлаштуватися просто дуже важко. Да. І ці стереотипи підтримуються засобами масової інформації. Наприклад, якщо ми візьмемо фільми, да, ну, у нас в основному фільми, в такі цікаві, бойовики, ті, що популярні, про молодих людей. Може бути чоловік постарше, ну, наприклад, там чоловік 40-45 років, це може такий взагалі популярний образ, а жінка має бути дуже молода і дуже красива, інакше хто ж буде дивитися. От є деякі винятки, я дуже вітаю ці фільми про старих успішних людей, про те, як звичайна пересічна людина в такому досить солідному віці, наприклад, 70 років, може бути успішною, затребуваною, от просто тому, що вона така є. Я дуже рекомендую, якщо хто не дивився, подивитися фільм, він англійською називається «The Intern», а стажер російською мовою, я не пам'ятаю, чи вона українською, чи цей фільм був українською мовою. Ну, одним словом, стажист – це про те, як людина уже в такого старшого віку, 70 років, іде на стажування в якусь фірму, і за короткий час він стає абсолютно потрібним всім, починаючи від керівнички, яка дуже скептично спочатку до нього ставилась, і закінчуючи молодими працівниками, які починають просто дружити з ним. Ви знаєте, Нігора Вікторівна, хочу це сказати, що от є якісь такі спостереження, теж, можливо, якась інформація з мереж, коли люди часто стають, власне, успішними саме в віці зрілому, навіть за 40 років. Так. І навіть акторів, якщо взяти, якісь ролі їм давали, чула, власне, коли вони вже в такому поважному віці були, солідну зовнішність мали. Тому, мені здається, людям старшого віку не варто опускати в руки і, власне, думаю, внутрішній цей стержень і впевнений в собі допоможе, правда, себе десь знайти і реалізувати. Це тим, хто, можливо, зараз в пошуках. Ну і ще хочу вас звернутися до вас, глядачі. Якщо хтось бажає нам розказати свою якусь історію, поділитися з нами або ж задати питання фахівцю, от Нігора Вікторівна фахово з радістю вам допоможе. Готова, телефонуйте 0800 21 20 70. Чекаємо. Так. Так, ну, давайте тоді про старших все ж таки поговоримо, так? Які ж є позитиви у старшому віці? Так, ну... І чи насправді ж так існує життя після 50 років? Так, ну, перша задача – це зберегти здоров'я, тому що, ну, якщо здоров'я немає, то тут вже зовсім інша розмова. Але якщо вам це вдалося, це вже дуже великий позитив. І далі вступають в дію позитиви, яких немає в молодому віці, а в віці старшому вони вже є. Наприклад,
Це є ваш соціальний капітал. Ви все-таки прожили життя не просто так, ви контактували з людьми, ви вирішували купу якихось проблем. Дуже проблем було несподіваних, ви з кимось подружилися, з кимось посварилися, з кимось просто зберегли контакти. І виявляється, оці всі це минуле, цей досвід, це є ваш капітал, це соціальний капітал. І, ну, як кажуть, якщо чоловік зробив бізнес, наприклад, до 50 років, там за 30 років він вибудував по цеглинкам. І потім заберіть у нього все і киньте його в зовсім нове місто, де він нічого не знає, без грошей, то він те саме зробить за значно коротший термін часу. Це його досвід, він знає, як це робити, і він просто скористається своїми зв'язками. Він просто скористається контактами. Це перше – соціальний капітал. Далі – це комунікативні навички. Якщо у нас, ну, ми знаємо, що молоді люди, юні люди, часто мають проблему сором'язливості. Як підійти до викладача, як підійти до незнайомої дівчини, як з хлопцем познайомитися, ну і дуже-дуже-дуже багато таких проблем, то в старшому віці вже ці комунікативні проблеми перестають бути аж настільки гострими. Вже старшій людині легко підійти, ну легше. Підійти і до молодої людини, і до значно старшої людини, і до статусної людини. Тобто це питання, ці бар'єри знімаються потроху. І далі, що таке життєва мудрість? Взагалі, ми говоримо, життєва мудрість з'являється. Це такі, знаєте, здоровий прагматизм життя. От просто люди знають, як вирішуються ті чи інші проблеми. Дуже прості. От як то кажуть, простими методами рятується життя. Наведу приклад з того фільму, про який я говорила, «Інтерн». Керівничка бізнесу їде на якусь дуже важливу зустріч, от везе її, власне, той старший чоловік. І вона якось так в розмові говорить, що вона ніколи не встигає обідати, просто нема часу. І вона йде на зустріч, поки вона там зустрічається, він просто з'їздив і привіз їй суп, ну там спеціально запакований. І коли він їй дає, вона говорить, да то що ти, нічого не треба. Потім пробує, каже, Боже, як добре. Він просто знає, що це необхідно, він нічого, він зайвого не говорить. Розумієте, це є мудрість. І ще дуже важливий момент, ну, якщо у вас було все в порядку, ви пройшли досить результативний життєвий шлях, маєте життєвий досвід, то це дуже адекватна самооцінка і здорові амбіції. Тому що в юнацькому віці, знаєте, амбіції часом дуже високі, хочеться від життя дуже багато всього, максималізм, або все, або нічого. А в такому віці, як 60-70 років, ви вже знаєте точно, чого ви можете чекати від життя. Чого варто взагалі чекати від життя і чого не варто. І ви вже з цим змирилися. Є вже якесь прийняття ситуації і є розуміння, як з цим жити. І ви вже точно знаєте, що може бути позитивного. Насправді в дорослому віці в людини вже якісь є сформовані і ціннісні орієнтири. Є речі, які важливі для неї, а є, які відходять на задній план. От ви правильний такий момент гарний зауважили про те, що людина, яка бізнес побудувала в молоді роки, перенісши цей досвід своїх знань, так, вона зможе це зробити в новій країні, навіть залишившись без нічого. А що робити з тими людьми? От, знаєте, все-таки шлях в кожного життєвий різний. І є люди, як ви кажете, амбітні, а є люди несвідомі, які в молоді роки просто, як кажуть, прожигають це життя, так? Проживають його просто в своє задоволення і не здобувають якихось особливих висот, не мають якихось здобутків, капіталів, а жити після 50-ти треба. Тут питання. На роботу працевлаштуватися уже важко, вчитися, ніби вже кажуть, пізно. Що робити цим людям? І чи насправді пізно і нема виходу? Ви знаєте, я би сказала, що немає такої універсальної поради, що в молоді роки ти маєш вчитися, або в молоді роки ти маєш прожигати життя. Ну, якщо є можливість, да? Чому б воно прожигати? Ну, чому б не отримувати задоволення, якщо ви дійсно радість від цього отримуєте? А тут, якби, що таке життєвий досвід? Можна прожити багато років, а життєвий досвід буде один і той самий. Тобто одні і ті самі помилки повторені мільйон разів кілька років поспіль. Оцей досвід не є позитивний, цей досвід нас не збагачує. Ну, наприклад, людина пішла і чемно вчилася. Вчилася там 5 років. Вона боялась просто йти в широкий світ, знайомитися, дізнаватися щось нове. Вона просто боялась. І через той страх, через страх, вона от так просто тупо зубрила, що їй сказали. І це є досвід однієї помилки. І не використовувала ті шанси, які життя... Разів. Вона не використовувала шанси, давала, розумієте? Так. І оце прикрий досвід. Єгора Вікторівна, у нас є дзвіночок? Так. Слухаємо вас. Вітаємо.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Алло, добрий день. Доброго дня вам. Добрий день. Знаєте, я хочу розказати випадок із зі своєї практики, як мене в житті сталося. Так. Знаєте, зараз беруть на роботу тільки молодих, гарних, до певного там віку, але треба дивитися на якісь якості певні. От зараз виписують в поліклініці виписують рецепти, і вони всі зашифровані. Зашифровані. Ну, сімейні лікарі, електронні рецепти. І мені виписали два рецепти. Я пішла, починаючи з центральної аптеки, пройшла всі аптеки по вулиці Радянській, не одна. Вони зараз не фармацевти, а як вони називаються, просто продавці аптек. І ніхто не міг прочитати рецепта. Вони мені казали, не вистачає чотирьох цифр, не вистачає чотирьох цифр. Я обійшла сім аптек, не вистачає чотирьох цифр. І мене вертали, мені не давали медикаментів тих, що виписані. Я зайшла в аптеку, там така жіночка, років 70, може більше. Це приватна аптека, малесенька така. Вона взяла цей рецепт, я мовчу, стою, що я вже, значить, знаю, що там не вистачає чотирьох цифр. Вона взяла, пропустила його по комп'ютеру, мені видає всі медикаменти, які потрібні, я витріщила очі. Каже, що ви так дивитесь? Я кажу, я обійшла сім аптек, де всі молоді, по 40, і по 20, і по 25. Ніхто не міг рецепта прочитати, ви розумієте? Я завжди казала, що людина 70 років не може працювати, бо в неї вже з пам'яттю. От інколи лікар каже, ой, як зап'юся від тиску вже і не розумію цього, в голові шумить. А я кажу, як же ви людей лікуєте? Є різні люди, як вони збереглися. Мабуть, залежить від образу життя чи ще від чогось. Але от такий приклад. І я з того часу ніколи в житті не кажу 70 років, це все вже її списати і треба повиганяти всіх лікарів. Ні, є 70 років дуже досвід і дуже такі хороші. А молодіж, вона ще не, як то кажуть, адаптувалася до сучасного життя. Дуже дякуємо. Дякуємо вам за дзвіночок. Ну, справді так. Ну, хоча ви кажете, не фармацевти, мають бути фармацевти. Всі ці люди вчаться в медичних інститутах і мають бути кваліфікованими фахівцями. Тому там не може просто бути продавець. Можливо, дійсно, відношення саме до навчання. З чим це пов'язано? Як ви думаєте, Ігоре Вікторовичу? Ну, я думаю, я з вами згодна, що це професіоналізм. Ну, він частково тільки пов'язаний з віком. Тобто це навчання і плюс досвід роботи. Так. Але дуже, ну, по-перше, я хочу сказати, що в мене така сама ситуація була. Електронний рецепт не спрацьовував. Тільки мені, на жаль, не трапилась така гарна жіночка, яка би вирішила все, незважаючи на ті помилки електронної системи. Ну, от наші люди, які живуть в умовах нашої системи, вони навчаються, як працювати в умовах нашої системи, яка нібито постійно реформується. Але якось щось постійно у нас не туди. Ви знаєте, от ніби от технічний цей процес, так, іде, все йде вперед, розвивається, але справді ті люди, то є, що, як кажуть, закалки, так, ті лікарі, вони якось це могли і діагнози ставити без якихось особливих таких от апаратів, машин, тобто, ну, які раніше, як медики ставили. Зараз, кажуть, за кордоном взагалі навіть апендицит не визначить тобі, чи є в тебе, чи немає, не пройшовши відповідне обстеження на апаратурі. Так. Наші все-таки медики дуже на гарному рахунку в цьому плані. Так, однозначно. Це покоління навчається вже, напевно, в іншому форматі. Це покоління в іншому форматі, але це покоління має свої виклики. Я абсолютно не можу сказати, що там ті краще, а ті гірше. Ні, респект всім, чесно кажучи, респект всім професіоналам. Вони всі не тільки пройшли дуже серйозне навчання, а вони також працюють, ну, дійсно, в складних умовах. І ці лікарі чи фармацевти, які навчаться працювати в умовах збоїв електронної системи, вони будуть такі самі цінні, вони будуть дуже потрібні. Розумієте, які зможуть працювати і так, аби обслужити правильно клієнта. Ну, тут чисто психологічний момент. Людина без досвіду, людина молода, вона просто може цього злякатися і сказати, я не знаю, що тут робити.
заберіть це від мене, або я ще не готовий з цим працювати. Але людина, яка, та сама молода людина, яка прийме цей виклик, постарається щось зробити, вона набуде от той корисний, потрібний досвід. Не досвід однієї помилки, повторений безліч разів. І людина каже, а мені багато років, тому слухайте мене. Да? Справді, дзвінок нашої глядачки, він покликаний, напевно, тим, що людей часто обурює сама ситуація, коли вони не можуть десь перемінити свої знання, а почувають ще себе здорово і молодо, правда ж? І було би добре, якби все-таки не розглядали оцей паспортний вік, а давали можливість працювати, допрацювати, навіть і після пенсії працювати пенсіонерам, якщо вони відчувають в собі цей заряд і бадьорості, і сил, і енергії. До речі, хочу сказати, от на Заході дійсно трошки по-іншому ставляться до віку. Наприклад, я займалася трошки міжнародними сайтами знайомства, просто мала одне замовлення, і я звернула увагу на те, що дуже толерантно ставляться до віку. Наприклад, ну, знайомства, там, чоловік, жінка, і жінка питає, слухай, а ти знаєш, мені там 53 роки, а тобі там тільки 47. Нічого? А він говорить, та, це, а яку це грає роль? Я спілкуюся з тобою, мені цікаво, я дивлюсь на твоє фото, ти прекрасно виглядаєш, я не бачу проблеми. От розумієте, може для когось це стало б проблемою, що да, нічого собі різниця там в 5, 7, 10 років, і то це не чоловік старша, жінка молодша, а навпаки. А виявляється, це ну, не грає особливої ролі. Дійсно, біологічний вік не співпадає з хронологічним. Ми можемо повністю, ну не повністю, там, ну частково від'єднати біологічний вік від хронологічного. І ми можемо навіть запустити зворотній процес, тобто процес омолодження. Ну, він не пройде, там, звичайно, повністю там, до самого початку, але кілька років збавити, скинути ми можемо. І це ви, напевно, говорите про цю профілактику про старіння, так? Антивіковий коучинг, да, про профілактику старіння, так. Тобто, взагалі, що мається на увазі, якби, коли ми говоримо про профілактику старіння? Ми можемо призупинити процес старіння, і ми можемо навіть запустити процес омолодження абсолютно натуральними методами, тому що я не кажу зараз про якісь там синтетичні препарати, ботокси і все таке інше, суто про натуральні. І це може зробити, по суті, кожна людина. Ну, тут можна виділити дві площини, в яких це відбувається. Одна площина біологічна і друга площина психологічна. Здоровий спосіб життя, як ви говорили, ну такий от дуже здоровий з таким акцентуванням спосіб життя. Тобто це означає, це конкретна програма і в антивіковому коучингу вона створюється індивідуально для кожної людини. І вона завжди стосується певних речей. Перше – це вода, скільки ми п'ємо води, ну тому що ми багато в чому складаємося з води, і вона важлива, щоб це було поповнення водою організму. Це харчування. Реально правильне харчування, від харчування дуже багато залежить. Далі це фізична активність, раціональна фізична активність, достатньо велика, прямо скажемо, тому що наш час – це час цієї гіподинамії. Коли людина там тільки сідає в машину, висідає з машини, це вся зарядка, яку вона робить протягом дня. Далі це перебування на свіжому повітрі, це хороший сон, правильний, це висипатися, надзвичайно важливо для здоров'я. Це наявність вітамінів, це перебування от достатньо на сонце помірному, тобто нормальні сонячні ванни. І це стосується, до речі, вигляду. Ну, нам всім важливий вигляд, жінкам особливо, да? Тобто це омолоджувальні процедури для обличчя, там, для фігури і так далі. І дві психологічні складові. Це є програма антистрес і програма позитивного мислення. Якщо ми запускаємо одночасно от всі ці елементи, то вам гарантується, ну, за 6 місяців ви вже будете бачити результати. Ви вже будете бачити, принаймні, зупинку в оцих от обвальних процесів старіння, або таких помітних процесів старіння, і навіть у декого ви можете помітити омолодження. Навіть якщо не враховувати якийсь генетичний фактор? Навіть не враховуючи генетичний фактор. Ну, я, до речі, хочу сказати, що в Україні у багатьох людей, які мають свої, ну, там, бабусь, дідусів, прабабусь, які жили в селі на свіжому повітрі, вони мають досить непогану генетику. Вони мають дуже хороший генетичний потенціал. Це люди запрограмовані на достатньо тривале життя.
І, як казав Поль Брек, кращий спосіб продовжити собі життя – це не вкорочувати його. Насправді, ті люди, про яких ви кажете, оці бабусі, дідусі, прабабусі, так, вони довгожителі. Але не завжди вони виглядали молодо, так як ми це розуміємо в контексті молодості. Якщо поглянути на світлини, наприклад, колишніх 40-річних жінок, то вони зараз, це так, як виглядають, напевно, 55-річні сьогоднішні жінки. Тобто вік яскраво помолодшав, як ви вважаєте? Так, і жінок, і чоловіків безумовно стосується. Люди почали більше доглядати за собою, причому так, і одна стать, і інша. Однозначно. І знову ж таки, це мода, яка, на мою думку, приходить з заходу, і дуже позитивна мода, я її абсолютно вітаю, вважати, що в 50-60 років людина зовсім не доживає свій вік, людина живе абсолютно повноцінно, людина відкриває для себе нове життя. Я недавно була в Німеччині, і я дуже вражена тим, як їхні бабусі і дідусі живуть. По-перше, я мушу сказати, що вчителька школи, яка виходить на пенсію, правда, 67 років, треба дожити, да? Але вона має пенсію 2000 євро. І на ці гроші вона живе добре. Ви знаєте, вони починають подорожувати, вони купують собі наряди, вони доглядають за собою, вони люблять себе. Що означає любити себе? Любити себе не означає їсти тістечка і цукерки. Навпаки, годувати свій любимий організм правильною їжею. Доглядати, знаєте, як за автомобілем, ми доглядаємо, якщо хочемо, щоб він довго працював, доглядати своє тіло, доглядати свою душу. Просто можна позаздрити, дійсно. Так. Ще побутує така думка, що, власне, позитивне відношення до світу, до всього, що тебе оточує, до людей, це теж є такою передумовою до молодості, так? До зупинки старіння, якщо можна так сказати. Позитивне мислення – це дуже важлива складова цієї профілактики старіння. Тут, по-перше, хочу сказати, що є така нова медична наука, називається вона психонейроімунологія. Не просто наука про імунітет, а саме психонейроімунологія. І виявляється, можна знайти тип людини, можна так сказати, оптиміст її умовно назвати, тип людини, який опирається більше хворобам, який довше зберігається здоровим, і, відповідно, він старіше і пізніше. Старіння у нього гальмується, він довше залишається молодим. І психологи, чи там медичні психологи, клінічні психологи, вони виявили навіть профіль такої особистості. Тобто, якою людиною треба стати, щоб мати таку опірність хворобам. І тут недостатньо сказати, що це просто оптимізм. Що таке просто оптимізм? Да? Наприклад, зараз коронавірус, правда, всі реагують дуже по-різному. Є люди, які говорять, то паніка, то фігня. Я на це взагалі не звертаю увагу, я не хочу навіть думати про це. А хтось говорить, боже, то треба бігти крупу купувати, цукор купувати, і так далі, що тільки можна купити, забарикадуватися і сидіти. І то не зовсім оптимально. Та думка має право на життя. Головне – зберігати здоровий глузд в цій ситуації, правда? Але я хочу сказати про оптимізм і позитивне мислення. Тобто позитивне мислення не в тому, щоб заперечувати проблему. Щоб сказати просто, все буде добре. Що таке добре? Що буде? Коли воно буде добре? А щоб бачити проблему, але бути впевненим, що є рішення. Як кажуть, дає Бог хворобу, дає Бог ліки. Просто ви їх поки що не знайшли. Може не встигнете. Але шукайте. Чим активніше шукаєте, тим більше ймовірність, що знайдете. І ще один момент. Чим більше ви готові розширювати свої кордони, тим більше ймовірність успіху і тим позитивніше ваше мислення. Тобто це дуже важливий момент. І, до речі, хочу ще сказати про позитивне мислення. Як психолог, дуже важливі слова, які ви просто звикаєте говорити. Наприклад, якщо ви просто звикли говорити «кошмар» або «нічого собі», або «все не слава Богу», це такі, знаєте, вислови, вони теж як віруси, це є ментальні віруси справжні. А насправді, був такий психолог Насрат Пезішкян, який говорив про органічне мовлення. Це мовлення, яке програмує нам хвороби. Тобто це звички, це шкідливі звички, так, які слова паразити. Це шкідливі звички, да. Це як людина, наприклад, говорить, та це мені в печінках сидить. Вона собі програмує конкретну хворобу і на конкретну ділянку її організму. Або говорить,
чого ти мені мозок виносиш? Вона програмує собі певну хворобу і на конкретний орган вона собі програмує. Розумієте? І таких, або вислів нічого собі. Ну, ніби він або такий, я в шоці. Я в шоці. Справді можна шок. Себе... Шок – це так. Стан, який в медицині вивчається. Це реально ну, патологічний стан. Тобто люди, які так говорять, вони певною мірою програмують собі хвороби. Насправді дуже складно з цим працювати. І тут треба, ну, по-перше, діагностику собі зробити, самодіагностику, що ви говорите. Знаєте, як це зробити як? Найкраще? Ви користуєтесь мобільним телефоном, ставте свої розмови на запис. Ви мимоволі використовуєте ці слова. І от коли у вас накопичиться багато-багато цих розмов, ви їх прослухайте і записуйте просто, що ви сказали, які це, де було органічне мовлення. І там, де ви це сказали, от фіксуйте, це у вас є. І з цим треба щось робити. Взагалі, що робити найкраще? Ну, втручатися сюди не завжди безпечно. Працюйте краще з психологом. Але, ну, якщо вирішили самостійно це робити, краще замінити. Не забороняти собі. Це небезпечно, тому що можна витіснити в несвідоме. А в несвідомому ці демони, вони набагато страшніші. Вони з несвідомого керують нашою поведінкою більше. Насправді, роль психолога в омолодженні, в чому вона полягає? Тому що, як правило, знаєте, ну, ще до цього часу люди ну, не зовсім розрізняють психотерапевт, психолог, задачі цієї людини. І кажуть, що звертаються вже ну, тоді якісь крайнощі, так, якісь такі діагнози в людей. А справді, коли от, стосується теми молодості, здоров'я, ну, з такою темою запитів, напевно, не дуже багато. Або це має бути людина якогось такого рівня відповідного. Ви знаєте, на Заході таких запитів дуже багато. Тільки ну, це прийнято називати не просто психологом, а коучем. Коуч. Да? Так в чому тобто робота цього коуча? Я взагалі сказала, хотіла би сказати, що є різниця між психотерапевтом, психологом-консультантом і коучем. Психотерапевт – це людина, яка працює з якоюсь травмою. Вона виходить з того, що ну, десь в дитинстві щось таке сталося, із-за чого у вас тепер якийсь комплекс, і нам треба знайти ту подію, до неї повернутися, полікувати вас. Терапевт – це лікар, ну, тобто це психолог, але він підходить до ситуації як лікар, він лікує. Психолог-консультант – ну, це якби ваш брат, да? Тобто він поряд з вами пройде той шлях звивистий і складний, який ви реально збираєтесь пройти. І нарешті коуч – це тренер. Він не буде вас просто так жаліти. Да? Він ставиться до вас як до здорової людини, внутрішньо здорової. І більше того, тренер ставиться до вас як от до того спортсмена, який хоче досягти величезних досягнень. Тобто не просто так отак походити по цьому життю, а ви хочете досягнень. Ви хочете, ну, наприклад, схуднути, або покращити свою фігуру, накачати свої м'язи, прекрасно себе почувати, почати, наприклад, моржувати. Це все процедури, які вам додають здоров'я, додають життя. І от тут психолог-коуч, він повинен зберегти баланс між тим, щоб з одного боку вашу цю програму здоров'я пристосувати до вашої індивідуальності. От, наприклад, ви кажете, я ненавиджу капусту, і не буду її їсти, хоч ви мені що робіть, да? То ну, можна вивести капусту з раціону, да? Чимось її замінити. Ви шукаєте, щоб ваш клієнт любив те, що він буде їсти, щоб їжа не була йому в тягач, що я тепер не можу їсти свої улюблені продукти. Ну, а чи це не парафія більше дієтолога, до якого можна теж звернутися? Ви абсолютно праві. Так, да. Дієтолог вам розпише кваліфіковану і грамотну дієту, яка вам реально допоможе. Але скажіть мені, будь ласка, Регіна, чи у вас таке було в житті, що ви сідаєте на дієту, сидите на ній ну, там, день-два, тиждень, я не знаю скільки. Насправді я не сижу на дієтах, ну так склалося. Якось... Вам можна позавтрати. Чи можна позавтрати? Ви знаєте, я люблю, приймаю себе такою, яка і є. Насправді просто розумію, що треба дійсно, так як ви сказали, пити побільше води, так? Обмежити себе, можливо, в солодкому. Хоча не завжди це мені вдається. І я грішу навіть після 6-ї вечора. Ось. Мені здається, це мені піднімає настрій і дає можливість почувати себе здорово. Знаєте? І навіть це якщо в тебе важливо. Є якийсь там зайвий кілограм чи два, ну, мені здається, що воно того варто. Почувати себе на позитиві і насолоду від життя отримувати врешті-решт. Тому що їжа – це теж насолода. Безумовно, безумовно, з вами згодна. Ну, дієтолог вам скаже,
перепрошую, ми вам написали, що виключаються тістечка, там, наприклад, шоколад виключається, цукор і після шостої виключається. Як до прикладу кажу, да? А ви раз зірвалися, два зірвалися. То питання, вам потрібен психолог чи коуч? Я думаю, чи психолог чи дієтолог? Я думаю, що психолог потрібен також, скажімо так. Тобто проблема людей, які сідали колись на дієті, в тому, що вони з цієї дієти потім зіскочили. І буває так, що людина, наприклад, навіть голодує певний час, а потім вона зірвалася і там іде вже далі такий зрив. Тобто вона починає їсти дуже-дуже багато. Насправді так. Можливо, психолог потрібен в ситуаціях, коли оці є розлади навіть харчової поведінки, коли людина заїдає якісь свої проблеми, негаразди в особистому житті, так, якісь такі труднощі, якісь там в професійній сфері. Буває ж різна ситуація, яка може спровокувати оце набір лишньої ваги і оце поїдання всього, безумовно, що зустрічається на шляху. Безумовно. Ну, взагалі так ізначально вважається, що їдять багато, заїдають в житті часто люди, яких недолюбили в дитинстві. Тобто вони отримали брак любові. У нас з самого раннього віку може скластися така залежність, що ну, мама, коли нас бере на руки в віці немовляти, вона нас годує грудьми, так, груді годує, і вона прижимає нас до свого тіла, торкається нас, говорить нам щось позитивне, гладить нас. Тобто ми отримуємо одночасно їжу і любов, і таку фізичну любов. І людина до цього звикає, насправді. Їжа і любов стають отакими корелятами, вони йдуть разом по життю. І навіть діти, коли ну, така ситуація, що мама не звертає на них уваги або мало звертає уваги, ну, наприклад, мама просто зайнята на роботі, так? У дітей з'являється така поведінка, почуває себе недобре через те, що от нема тої любові, нема тої підтримки. Так, дитина заїдає. І далі це переходить на дорослий вік, така звичка може залишитися. Що можемо порадити людям, от такі справді, от все-таки весна, все навколо розквітає, оновлюється, оживає природа. Розквітаємо ми і хочемо і помолодшати, покрасивішати, здоровіше себе почувати. Так? От що можна дати, які поради можна дати глядачам, коли от, власне, нема сили волі, так? От взяти себе в руки, зайнятися тим спортом, нема часу, от такі якісь загальні рекомендації. Ви знаєте, шановні, ну, загальні рекомендації, вони ті самі. Тобто фокус не в тому, щоб придумати щось нове, а фокус в тому, щоб цього дотриматися. Ви можете зі своїм коучем, антивіковим коучем, скласти програму, яка точно вам дасть результат, яка гарантована, зробить з вас більш молоду людину, будете краще виглядати, краще почуватися. А, до речі, зараз період взагалі специфічний. І в нас є дзвіночок, Нігора Вікторівна, так, зараз продовжимо. Так, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Хочу спитати, користуючись моментом, які імунної системи діткам, яке лікарство в зв'язку з коронавірусом, щоб підтримати організм? Будь ласка, скажіть, я до врача обращаюсь. Ну, я сьогодні якраз дивилася по інтернету виступ одного лікаря німецького, який сказав, що кращих ліків, ніж прекрасний імунітет, нема. Тобто, будь ласка, працюйте з вашим імунітетом. Вам не допоможуть синтетичні оці всі медикаменти, а антибіотик, просто на всяк випадок говорю, він не лікує вірус, да? Він лікує бактерії, і він знижує вам імунітет. Тому краще працюйте просто над своїм імунітетом. Що саме треба робити, щоб був хороший імунітет? Перше – гуляти. Гуляти вам треба не там, де багато людей. Якщо маєте можливість гуляти в парку, в лісопарку, в лісі, гуляйте там. І гуляйте тоді, коли людей мало, ну, наприклад, рано вранці. Ну, я зі Львова, я можу сказати, я живу на Сихові, і я знаю, що субота, неділя вранці лісопарк сихівський порожній. Гуляй, бігай, роби все, що завгодно. Ви маєте дихати свіжим повітрям. Знову ж таки, це те саме, коли ви активно в швидкому темпі гуляєте, у вас посилюється вентиляція легенів, і це дуже позитивний момент, у вас покращується кровообіг. Гуляйте довго, гуляйте в швидкому темпі. І якщо от ви гуляєте і спітніли, приходите додому, це прекрасний процес,
і приймайте контрастний душ, ну тільки в розумних межах. Ну, тобто не треба зразу робити сильно холодну воду, сильно гарячу. Ви просто відчуєте моментальний результат, ви будете почуватися краще. Тобто спочатку контрастний душ от в такому комфортному для вас режимі. Недовго витираєте жорстким рушником, ви будете відчувати покращення кровообігу. Це як один із таких кроків, а взагалі, я кажу вам, це велика програма. І суть не в тому, щоб її, ну, можна її скласти, це не так складно, дотриматися її. Ну, імунітет за один день теж не створюється. От ви такий момент сказали, штучні, синтетичні оці вітаміни, засоби, так, засоби, так, не завжди допомагають. А що робити в разі, от, знаєте ж, кажуть, якщо здати оцей аналіз розгорнутий, так, кажуть, наприклад, не все ми можемо отримувати з їжі. В когось кальцій. А який саме аналіз? Ну, от, буває, здають аналізи люди, так, розгорнуті, і бачать, що, наприклад, кальцій не так засвоюється організм. Ну, такі дуже індивідуальні речі. От чи можна ці тоді приймати просто додатково вітаміни? Що, ну, скажете? Якщо говорити про вік старший, то проблема в тому, що кальцій не засвоюється. Тобто можна приймати дуже багато. Я би рада, ну це не моя особиста порада, це медики так радять, приймати є такий вітамін Q2D3. Його придумали японці. Це вітамін, ну тобто це відомо, що в присутності цього вітаміна краще засвоюється кальцій. Ну, просто такий секрет. Так. Секрет, дякую. Ну і хотілося спитати, все ж таки, як в нас програма про молодість, так, як можна сказати, можливість створити умови, можливі для того, щоб зберегти цю молодість, так, призупинити процеси старіння. Що, яка роль психолога, наприклад, щодо обличчя, до молодості обличчя? А, да. Ну от в антивіковому коучингу ми працюємо не тільки над здоровим способом життя, а і над обличчям. Так, всі хочуть, і жінки, і чоловіки, щоб обличчя виглядало молодо, привабливо, щоб посмішка була гарна. І ми працюємо, от якби, ну це така уже більше косметологія, але вона пов'язана з психологією абсолютно, ми працюємо над зморшками. І дуже багатьом людям дошкуляють такі зморшки, знаєте, як оця носогубна складка і міжбровна складка. І виявляється, це є мімічні зморшки, тобто вони утворилися не внаслідок того, що ми жували, наприклад, а внаслідок скорочення мімічних м'язів, це внаслідок нашої міміки, наших почуттів і виразу цих почуттів, внаслідок цього у нас утворилися ці зморшки. Наприклад, носогубна зморшка – це наслідок невисловленості і невиплаканості. Угу. Коли ми це маємо по життю, то фіксується наша носогубна зморшка, і вона стає такою, ну, досить відчутною. Звичайно, да, цікаво, да. Я вже починаю просто пригадувати людей з цією явно вираженою носогубною зморшкою. До речі, я би сказала так, чим раніше ви починаєте антивіковий коучинг, тим краще. Взагалі антивікові програми. Угу. Наприклад, що стосується обличчя, то радять це робити уже там з 28 років. 28+, це час, коли це треба починати, ви збережетесь краще, ваші результати будуть краще. Це не означає, що в 70 років не треба починати, можна. Ну, результати трошки будуть, ну, не такі вражаючі. Угу. От, і тут дуже важливо, ну, наприклад, є така річ, як фейс-фітнес. Так, це техніка така, яка допомагає в розгладжуванні, наприклад, от цих от зморшок. Ми робимо лімфодренаж, ми застосовуємо багато різних методик, але суть також в тому, що вам має бути не тільки приємно, це реально дуже приємні техніки, а також ви маєте робити приємні психологічні практики. Тобто згадувати позитиви, згадувати приємне, посилати оточуючим от щось дуже позитивне, прощення, благословення ваше особисте, або просто букет троянд. Чудові поради. І так само міжбрівна складка, так само, розумієте, просто є певні емоції, коли ми звикли, це просто звичка, ми звикаємо морщити брови. Як позбутися цієї звички? Тут окрема є, ну, окрема така проблема, як працювати зі звичками, тому що здоровий спосіб життя, якщо перевести в мову психології, це є психологія звички. Як просто звикнути це робити, і це буде робитися автоматично. От так само, як ми звикаємо, не знаю, чистити зуби зранку, ніхто ж не скажеться, що «Боже, я ввечері такий втомлений, що зуби чистити», де ми не звертаємо на це увагу. Автоматично рука тягнеться до
пасти, щітки, і ми почистили і забули. Оце є звичка, це сила звички. Я дуже дякую вам за розмову. Хотілося б ще так. Я вам дуже дякую. Продовжити. От у нас сьогодні була чудова людина. Це професор, доктор психологічних наук, професор кафедри теоретичної та практичної психології Національного університету Львівська політехніка Хазратова Нігора Вікторівна. Тож залишайтеся якомога довше молодими, красивими та здоровими. На все добре, ми побачимось у наступну п'ятницю о 17:00.